Тихо, вот. Вот так прям. Так прям. Прямо. Добро. Мабуть, вручную бы дуже довго би пришлось би копати. Тут уже тяжело. Тяжко. Фігай. Ага, так. Я тобі контактний канал. Пацана майже ящик ще один. Ще раз ось. Добре. Бери, може, один ящик, я знаю. А хіба один як там? Та не неси, бобо. А мо така в кутуці. Не мемо тільки брати. Ой, такий. Гарні вони такі, да? Дуже страшно. Вони собі тут сидять. На вулиці він не проситься, ні? Боже, чого ти лепили? Нормально. Нормально. Добре? А, так я що? Давайте, пока. Яма. А у нього теж старий падає, це каже наш погиба на пару. Та як я буду вихати? Ні, то ні. А я ж мав, там муса і радіатор. Ну так, термостат заказали, там ми в груді не заказували. Ти розумієш? Ловитко! Що, куди йде?
Не, це розумієш, що там битко. Я тобі одну гору, а то мені стріла. Тільки ми вдома, не? Я десь, я знаю. Дві неділі назад ми це вивезли. Це якісь добрива, якісь інші, так? Да? Порох. Thank you.